Бува, трапляється таке, що свято лише розпочалося, а ти вже знаєш. Все пройде класно і ніщо не зіпсує сонячного настрою. На дні Бердичівського центру позашкілля імені Разумкова, принаймні, все так і відчувалося. Єдиними краплинками, що осипали живописні місцевини у ботанічному саду, де відбувалося дійство, став одноіменний ансамбль пісні. А значить, все мало пройти весело, цікаво і круто. Майже тригодинна програма була спрямована на те, аби серед іншого підтвердити, зафіксувати та закріпити. Центр Разумкова – це відкритість сердець, таланти дітвори та натхненність педагогів у прагненні надати цим талантам якісної і водночас вишуканої огранки. Ми говоримо, що наші діти – це сонечко. І сьогодні, в День сонця, так символічно, що ми зустрічаємо на території відділення еколого-натуралістичного напряму наших дітей, які можуть у нашому закладі не тільки розкрити свої таланти, а сформувати найпрекрасніші людські якості, моральні якості. І ми тільки за те, щоб, виходячи з нашого закладу, вони відчували себе впевненими, самодостатніми людьми, які не загубляться в великому світі самостійному і знайдуть себе. І, звичайно, використають ті таланти, які розкрили ми в них у нашому закладі, і зможуть реалізувати себе наповну і досягнуть своїх вершин, які вони омріяли для себе в житті. Разумківці славляться своїми чистими дзвінкими голосами, танцювальними талантами. Вони конструюють пароплави і літаки, моделюють безліч різної техніки, дивують витворами декоративно-прикладного мистецтва, роблять впевнені кроки у багатьох науках. А ще люблять природу, знаються на ній, піклуються про неї. Навряд чи у місті знайдеш більш класних фахівців із флори та фауни. І можна лише уявити, хоча що тут уявляти, у ботанічному саду все це було чітко видно. Що відбувається, коли в одному сонячному і привітному місці збирається така строката спільнота? Головне було встигнути обійти усі локації, що заманювали до себе усілякими фішками та цікавинками. А там уже дивишся, вокаліст милується морською свинкою, авіамоделіст підтанцьовує, а танцюрист пробує вперше в житті посадити до горщика якісь дивовижні квіти. І ось уже хочеться починати розкривати те, що ще не розкрите. Знаєте, наші бердичівські діти, я не побоюся сказати цього слова, найкраще. Тому що ми бували на багатьох конкурсах, бували на багатьох фестивалях. І дійсно видна ця різниця, рівень талановитості, так скажемо, тому що наші діти дійсно талановиті і найкращі. Центр позашкільної освіти – це осередок творчості, де панує радість, де панують весь спектр неймовірних позитивних емоцій. Ми завжди раді бачити дітей, і як нових дітей, так і випускників наших. Наші двері завжди відкриті для кожної дитини. І з новою модною зачіскою якось веселіше виготовляти метеликів, що здійснюють бажання. А після того, як попрацюєш із крупами, макаронами та солоним тістом, в самий раз підзаправитися чимось смачненьким, що спік твій одноліток. Тут тобі і фотозона у національному стилі, тут тобі і екологічна станція. Тут і поспівати можна, і з черепахою побавитися. І тепло тут не лише тому, що сонячно і травені на дворі, а тому, що тут так живуть. В увазі, у любові та з доволі впевненим поглядом у завтра. Діти – це наше майбутнє. Ми впевнені, що майбутнє у нас прекрасне. Сьогодні тут зібралися і малесенькі, найменшики приходять до нас, і вже наші випускники. І ми бачимо, що вони дійсно впевнено можуть крокувати життям.